Діти – наше майбутнє. Такої думки притримується депутат Хмельницької обласної ради від партії «Батьківщина» Олег Лукашук. І тому напередодні Дня Святого Миколая він завітав у школи із солодкими подарунками. Один із невід'ємних напрямків роботи Олега Григоровича – це благодійність. У нас працює благодійний фонд імені Святого Володимира. От, раз Святий Володимир, то і Святий Миколай. Тому ми щорічно допомагаємо дітям. Щире бажання допомагати і підтримувати тих, кому це потрібно, завжди високо цінують. Підтвердженням цього є слова вдячності, котрі линуть від вдячних сердець. Щиро хочу подякувати від діточок, від школи, від адміністрації, з нагоди свят, побажати міцного здоров'я такій людині, яка завжди допомагає нам, побажати підтримки та поваги від людей.